Zipelor Spray втамує горло у дітей, а для дорослих Zipelor Forte. Страшенно хвилююсь. Мій адреналін просто зашкалює. Декілька років тому назад мені наснився сон, що я на «Голосі країни» і стою на одній сцені з Тіною Кароль, ми співали з нею дует. І ось настав 11-й сезон, мій сезон. Можу тепер втілити свій сон в реальність. Всім привіт! Мене звати Юлія Тимочко. Я з міста Рівного, мені 37 років, я співачка, і я нарешті в прямих ефірах! Тіна може забрати вже 6-й кубок «Голосу країни». Ти обов'язково підеш в прямий ефір. До «Голосу» моє життя було в підвішеному стані. Тупік в житті. Я співачка Рівного і виступала в багатьох місцях. А це були ресторани, це були фестивалі. Можливо, цього могло бути достатньо, але ні, тому що я завжди мріяла про більшу сцену. І я не знала, як мені пробити цю стіну. І ось в моєму житті з'явився «Голос країни». Зараз я відчуваю і бачу таку величезну підтримку від людей, які хочу, щоб дійсно моя мрія здійснилася. Всім привіт! Міський голова Рівного Олександр Третяк на зв'язку і хочу запевнити, що Рівне вболіває за Юлію Тимочко. Юля, ти найкраща. Чекаємо тебе з перемогою. Для мене зараз, як ніколи, потрібна ваша підтримка. Підтримка мого міста, підтримка всієї країни. Це мій шлях до успіху і здійснення моєї мрії. Голосуйте за мене. Юлія Тимочко. Night, but I don't saw.
Привіт, це Дорофейма. Нові, неймовірні, сміливі, сучасні і трендові голоси молоді. Ти почуєш їх ексклюзивно в ефірі «1 плюс 1» та на «1 плюс 1 відео». Голос країни. Щонеділі о 21-й.